Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Будемо зараз говорити про стан української енергетики і таємні переговори між Україною і Російською Федерацією. На прямий зв'язок зі студією виходить Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Пане Володимире, добрий день, слава Україні. Героям слава. The Financial Times з посиланням на поінформовані джерела написало, що Україна і Росія ведуть попередні переговори про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі одна одної. Видання зазначає, Київ намагається відновити переговори за посередництва Катару. Скажіть, будь ласка, що зараз відомо про ці самі переговори, за яких умов вони відбуваються, ведуться? Ну і це ж не перший, я так розумію, такі переговори, такі перемовини. Ну, по-перше, ця інформація, вона ж, знаєте, про перемовини, вона ж достатньо секретна, і я не можу все знати, що там відбувається. Знаю тільки, що такі дійсно перемовини відбувалися улітку цього року, і за посередництвом Катару ініціатором цих перемовин був Вашингтон. І вони завершилися, наскільки мені відомо, не дуже вдало, так м'яко кажучи. І потім не відновлювались. Можливо, вони нещодавно відновилися, але в мене таких даних немає. Я дуже сумніваюся, що такі перемовини відбуваються саме за посередництвом Катару, саме зараз. Перебуваючи тут в Україні, я в Києві живу, я просто питаю в себе, а як взагалі можна вести переговори з росіянами, як їм можна довіряти після того, як вони своїми ударами суттєво пошкодили і зруйнували українську енергетичну інфраструктуру? Ну, абсолютно з вами згоден. Це, знаєте, як сідати за стіл з наперсточниками. Угу. Якщо ви сіли грати з наперсточниками за стіл, ви вже програли. Розумієте, ви вже програли, тому що наперсточник грає не по правилам, і все рівно він вас обдурить. Це ж стосується саме і Росії. Це достатньо своєрідна країна і своєрідною психологією, і тому з ними можна перевести перемовини тільки, якщо ви маєте на них дуже потужні важелі впливу. Наскільки мені відомо, що такі перемовини йшли між Вашингтоном і Москвою ще напередодні попереднього опалювального сезону, і тоді була досягнута наступна домовленість, що Сполучені Штати, вигляді адміністрації США Байдена, роблять все можливе, щоб мінімізувати допомогу Україні. Ви знаєте, що ця допомога не поступала Україні десь більше ніж півроку, а в обмін на це Росія не буде наносити удари по енергетичній інфраструктурі України. Так і відбулося, як ви пам'ятаєте, що цю зиму у нас не була атакована, не було масованих, як це не дивно, нападів на енергетичну інфраструктуру. Я про це казав, про такі перемовини, такі домовленості ще у серпні минулого року, в тому числі в Інтерфаксі Україна. Ніхто про це не вірив, але практика показала, що так воно саме і сталося. І коли вже знов-таки стало зрозуміло, що відновлюється допомога Америки Україні наприкінці березня, тоді відновилися удари по енергетичній системі України. Тобто Росія вирішила, що цей розмін буде їй вигідний. Тобто вона зможе без допомоги Україні, коли США не будуть допомагати Україні, вони думали, що зможуть проломити лінію фронту, досягнути критичних успіхів, тому і пішли на такий обмін, як вони вважали для них, що буде вигідний. Але у них це не вдалося зробити. Коли це все зрозуміли, вони відновили удари 21-22 березня цього року. По суті, такий великий шантаж від Російської Федерації, у якій затягнуті мирні люди, звичайні українці, які можуть цієї зими залишитися без світла, без тепла. Розкажіть, будь ласка, в якому стані нині перебуває українська енергетика, українська енергосистема і чого, власне, українцям чекати від цієї зими?
Ну, стані вона перебуває дуже важкому, тяжкому. Зрозуміло, що війна не надає стабільності енергетичної системи, і щоденні атаки на енергосистему, вони її постійно шкодять. І вже було 25 масованих атак з початку війни на українську енергетичну систему. Потрібно розділити ці атаки на стратегічного рівня, коли наносяться удари саме по великим електростанціям та підстанціям компанії «Укренерго», і на удари регіонального рівня, які відбуваються щодня по регіонам, удари там, коли пошкоджуються там трансформатори невеликої потужності на розподільних мережах, розподільні лінії електропередач. Тому, безумовно, Україна в складному стані з точки зору енергетичного фронту, втрачено понад 70% всіх енергетичних потужностей з початку війни. Це чи вони були повністю знищені, це чи окуповані, чи серйозно пошкоджені. 70% це важко собі уявити на сьогодні. Ну, крім того, ми маємо ситуацію, коли те, що були нанесені удари також і на ключові підстанції компанії «Укренерго», ну, але в принципі, якщо брати в цілому, то більш-менш за підстанцією «Укренерго» за систему «Укренерго» я більш-менш спокійний, оскільки їм вдалося укріпитися, будувати інженерні споруди першого-другого рівня від дронів і від уламків ракет. Крім того, вони створили значний запас трансформаторів. І я вважаю, що більш на сьогодні вразливі є саме електростанції, тобто великі електростанції. І удар, який був нанесений наприкінці березня, ви пам'ятаєте, саме по Дніпрогесу, по Трипільський ТЕС, по Зміївській ТЕС, це був надзвичайно важкий і відчутний удар по енергетиці. Тому я б так сказав, що основний фактор, який буде визначати проходження цей осінньо-зимовий період в Україні з точки зору стабільності, це військовий фактор. В принципі, енергетики, що могли, то вони зробили. Відремонтували значну кількість того обладнання, яке було пошкоджено, деякі не можна відремонтувати, воно просто знищено. Це в першу чергу стосується теплоелектростанції і підстанції компанії «Укренерго». Там деякі трансформатори були знищені, то їх потрібно було замінювати. Але в цілому я б так сказав, що якщо не буде якихось потужних обстрілів масованих, то ми пройдемо цей осінньо-зимовий період більш-менш нормально. Я не хочу заглиблюватися і казати, який буде порядок відключень. Угу. Навіть і температурні режими цієї зими, вони не будуть так сильно впливати на стан енергетичної системи, як військовий фактор, тому що ви знаєте, що енергетичний фронт – це один із основних фронтів, які хоче зламати Росія. Угу. Ну, от, власне, і міністр енергетики Герман Галущенко каже, Україна здатна пройти зиму 24-25 без відключення електрики за умови, якщо росіянам не вдасться зруйнувати уцілілі після попередніх атак об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Натомість в «Укренерго», ви вже згадували цю організацію, там заявили, що готуються до найважчої зими за останні 3 роки. А про це Олексій Брехт, ми пам'ятаємо, виконувач обов'язків голови «Укренерго», заявив в інтерв'ю Суспільному. У вас хочу спитати, а чому, власне, найважчою? Що змінилося із обстрілами від росіян? Здається, їх навпаки зараз поменшало. Ну, по-перше, це правильно робить пан Брехт, оскільки це його обов'язок, так говорити, готуватися завжди до найгіршого стану. Тобто, якщо ви будете дуже оптимістично, то вам не потрібно буде готуватися. І так все добре. Тому все правильно робить він, і дійсно 8 годин, він каже про 8 годин відключення, це максимальний рівень, який може бути в осінньо-зимовий період, але знов-таки тут треба сказати за умови масованих атак. Угу. Умови масованих атак. Тому цей сценарій, він є абсолютно реалістичний, але все ж таки, я думаю, що Україна має можливості
попередити цей сценарій не тільки через протиповітряну оборону чи значить, інженерний захист, а також через певні політично-дипломатичний тиск на Росію. Ну, насамперед, Україна теж ж може зруйнувати критичні об'єкти в Росії. Є дуже там такі небезпечні об'єкти, які, від яких залежить Росія. Ну, це в першу чергу не тільки НПЗ, а насамперед, я б сказав, це газокомпресорні станції, які розташовані на півночі і перекачують природний газ з Західного Сибіру, з Ямал до Центральної Росії. І ви знаєте, що енергетична система Росії на 70% залежить від природного газу. І практично Україна має можливості зруйнувати ці ключові компресорні станції і, по суті, створити критичну ситуацію в центральних районах Росії цієї зимою. Така можливість є, і просто треба цю можливість використовувати і демонструвати, що посилати відповідні меседжі різними каналами, дипломатичними каналами і секретними каналами, що Україна теж, якщо будуть нанесені удари по українській енергетичній інфраструктурі, наприклад, по атомним станціям, так Україна може відповісти значить, симетрично, і асиметрично. Таким чином, що Росія, значить, її економіка, її енергетика буде в надзвичайно складному стані для того, щоб продовжувати цю війну. Угу. Тому не тільки нам потрібно захищатися, а треба також мати засоби знищення їхньої енергетичної інфраструктури і військової також. Ну, власне, щоб росіяни розуміли, що ми маємо чим і як відповісти. А давайте ще раз, будь ласка, проговоримо той найгірший сценарій. Я читала, дійсно, ви також це озвучували. Відключення можуть тривати до 8 годин. Це якщо Росія продовжить масовані атаки по об'єктах генерації. Оце 8 годин, що воно вирішує, чим воно допомагає? Саме цей час в середньому необхідний для того, щоб полагодити обладнання, те, яке можна полагодити, як це відбувається? Ну, я думаю, що це саме йде мова про яке обладнання можна за 8 годин полагодити, яке замінити. Угу. Ми знаємо, що, на жаль, це важко зробити за 8 годин. Да? Тобто просто за 8 годин можна перейти до іншого режиму роботи. Тобто, безумовно, що за 8 годин ви мало що можете полагодити. Просто будуть введені графіки 8-годинні в зв'язку з відключенням потужності. І під час цих графіків, які можуть тривати там тиждень, два, там, я не знаю скільки, будуть відбуватися ремонтні роботи. Ну, як це було завжди, ми це знаємо. Це і в цьому році, і влітку було, і в минулому році таке ж саме було. Значить, це не означає, що якщо буде 8 годин у нас графік відключення, значить, за 8 годин відремонтують все обладнання, яке, наприклад, знищене було на Дніпрогесі, да, в свій час, там, чи на Трипільський ТЕС, чи якусь велику трансформатор в Укренерго за 8 годин відремонтують. Ні, для цього потрібно набагато більше часу. Просто 8 годин – це тривалість, яка може продовжуватися декілька там тижнів для того, щоб відремонтувати критичне обладнання. Розумієте? Але будемо надіятися і будемо думати, що цього не станеться. Все ж таки більший оптиміст. Я думаю, що все ж таки в Росії буде, у неї там якийсь розум прокинеться, і вони зрозуміють, що цього не варто робити, тому що Україна може відповісти відповідним чином, що їм там мало не здасться. Угу. Про те, що в росіян розум прокинуться, я якраз не маю сподівань, чесно кажучи, хоча я також вважаю себе оптимістом. Але скажіть, які заходи вживала цього року Україна у підготовці до зими, до опалювального сезону, до того, щоб пройти зиму, про захист енергооб'єктів? Ну, от ви вже трохи поговорили, зокрема, коли розповідали про Укренерго, ви кажете, їм вдалося, так, ці
захист вибудувати. А що відбувається з іншими організаціями, з іншими структурами? А потім збільшення імпорту електроенергії, напевно, таки так. Загалом, яку допомогу ми отримували і отримуємо? Тому що розуміємо, що дійсно стан української енергетики був в центрі уваги і Європейського Союзу, і Сполучених Штатах про це багато говорили. І наскільки ми ефективно використовуємо цю допомогу? Ну, по-перше, я не зовсім з вами згоден, що Росія не прокидається разом. Він прокидається, коли йде, значить, мова про їхню власну шкуру. Це дуже швидко, коли загрожує інтересам власної шкури, у них разом прокидається надзвичайно швидко. Що стосується імпорту, да, дійсно, от вчора було прийнято рішення НСАІ за допомогою єврокомісара Європейського Союзу з енергетики, що Україні збільшать ліміт імпорту десь з 1,7 гігават до 2,1 гігават, плюс можливості ще 250 мегаватт, це додатково в режимі аварійної допомоги надавати. Тобто було 1,7 гігават, стало 2,1 плюс. Ну, в результаті ми маємо можливість десь близько 2,3 гігават мати в критичний. Це більше двох атомних блоків, це дуже добре. Але тут є проблема, що з прайс-кепами, тому що коли ціна електричної енергії в Європейському Союзі вища, ніж в Україні, а так часто буває, тоді просто комерційно невигідно використовувати цей імпорт, ніхто в збиток собі працювати не буде. І тому для того, щоб скористуватися цією опцією імпортною, необхідно терміново переглянути прайс-кепи, обмеження ціни, якщо цього не станеться, тому тоді може виникнути ситуація, коли нам буде потрібна електрична енергія, енергія буде великий дефіцит, але ми її не зможемо купити через недолугу модель ринку, розумієте? І вимушені будемо переходити через оці от управлінські негаразди до планових відключень. Тому цю опцію потрібно. А хто за це відповідає? Міністерство енергетики? Можна якісь, ну, як кроки на випередження зробити зараз? Уряд відповідає, Національна комісія регулювання енергетики України. Ну, і щодо інших підприємств відносно їхнього захисту. Ну, ви розумієте, що захистити великі електростанції з величезною площею, ну, це практично неможливо. Да? Тобто якісь укріпрайони збудувати, черепахи, це сотні-сотні мільярдів, яких у нас просто немає, це нереально. Це тут єдине, що може допомогти, це системи протиповітряної оборони. Але хотів би сказати також, що ведеться певна робота, у нас не хочу казати де і коли, але значна кількість потужності, яка була зруйнована навесні цього року, вона вже відновлена. Супер. Ну і щодо ядерної, атомної, даруйте, енергетики, ми пам'ятаємо тривожні дзвіночки, коли були повідомлення, що російські дрони, запущені з Російської Федерації, пролітали над територією у небі над українськими атомними електростанціями. Тоді я спілкувалася із експертами, вони мені говорили про те, що насправді атомні електростанції, ще коли будувалися, там передбачений захист від подібних історій, але як вони працюватимуть саме зараз, оцього, ну, напевно, точно ми сказати не можемо. Поясніть, будь ласка. Ну, це дуже просто. Тобто, все правильно експерти кажуть, що немає сенсу росіянам обстрілювати безпосередньо там енергетичні блоки, укріплення, да, там корпуси, там. Це не має ніякого сенсу. Я думаю, вже ж були атаки у нас. 26 серпня якраз була атака, гібридна атака на атомні станції з метою не тільки переривання поставок електричної енергії, а й створення аварійної ситуації на самих електростанціях. Це удари були по підстанціям «Укренерго», які видають потужність атомних електростанцій. В результаті створився позапроектний режим і створилася велика ймовірність аварійної ситуації на атомних станціях. Тому Росія вже це використовує, б'є
б'є по гібридні удари, наносять на по українським ядерній енергетиці. Можливо, на це буде робити і далі. Але і ми теж можемо симетричні зробити відповіді. Крім того, я б сказав, що у нас є обладнання наших станціях, яке значить мінімізує ризики, хоча вони є таких подібних ударах щодо аварії, да? А в Росії нема такого обладнання, нема не навчений персонал для таких подібних нетривіальних випадках. Тому якщо Україна почне розмовляти такою ж мовою з Росією, то я не знаю, які будуть наслідки для Росії. Угу. Власне, Україна цим може скористатися. Пане Володимире, я вам дуже дякую за коментарі. Володимир Омальченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова, говорив зараз зі мною. Обговорювали ми стан української енергетики, як українці пройдуть зиму. Такі сповнені протиріч поки що надходять повідомлення, тому що в Укренерго кажуть, що слід готуватися до важкої зими, найважчої за ці 3 роки, і вони вже це роблять. Профільний міністр пан Галущенко каже, якщо росіяни аж надто сильно не обстрілюватимуть українську енергетичну інфраструктуру, то зиму ми пройдемо більш-менш нормально. Ось така історія, друзі. Прощаюся з вами на сьогодні. Завтра обов'язково почуємося. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.